Річний максимум. Нацбанк збільшив офіційний курс долара, який він встановлює на 22 квітня, на понад 18 копійок до 39 гривень 79 копійок за долар. Щодо євро, національна валюта також подешевшала. Поступове зростання курсу долара щодо гривні протягом наступних 5 років прогнозують і в Міжнародному валютному фонді. Там передбачають, що у 2029-му американська валюта в Україні коштуватиме щонайменше 54 гривні. Чи так це насправді? Які прогнози? Про це розпитаємо Василя Фурмана, доктора економічних наук, члена Ради НБУ. Пане Василю, вітаю вас в ефірі. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Отже, долар майже по 40, євро 42. На понеділок Нацбанк встановив от такий історичний максимум курсу валют. Скажіть, будь ласка, які основні чинники зараз впливають на гривню? Основні чинники, які впливають на курс національної валюти, це попит і пропозиція, якщо відверто. Знову ж таки, попит – це, зокрема, там підприємства, які формують, ну, зокрема, імпорт на нашу національну на валюту. А пропозиція валюти – це тих, хто продають валюту. Ну, це українські імпортери, експортери, це люди, які працюють за кордоном і переказують сюди кошти. Ну, або ж зовнішня міжнародна фінансова допомога, яка там у вигляді кредитів чи грантів надходить до нашої держави. І треба сказати про те, що у нас сьогодні є дисбаланс валютного ринку. Якщо до великої війни у нас ринок був збалансований, то зараз він не збалансований, і Національний банк України постійно виходить з інтервенціями. Ну, це те, що він продає яку частину доларів чи євро, наприклад, своїх золотовалютних резервів. Наприклад, там за минулий місяць продали там більше ніж там 1,5 мільярда доларів. Але завдяки тому, що, ну ж таки, у нас значна міжнародна фінансова допомога, це нам дає можливість тримати наші золотовалютні резерви Національного банку України на достатньо високому рівні. І на початок цього місяця золотовалютні резерви Національного банку складали більше ніж 43 мільярда доларів. Нацбанк, коли змінив валютну курсову політику з 3 жовтня минулого року до переходу до політики гнучкого курсоутворення, ми говорили про те, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. По суті, ми це сьогодні і спостерігаємо. Для Національного банку пріоритет – це курсова стабільність. Але курсова стабільність, вона вимірюється також тим, щоб була низька інфляція в нашій державі. І інфляційна ціль, яку ставить Національний банк перед собою, це там 5% плюс-мінус 1%, ну, в нашій державі. Сьогодні інфляція там на рівні, якщо говорити про березень, там 3,2%. Зрозуміло, що, до речі, на наступній неділі правління Національного банку буде оновлювати свої прогнози. Ми побачимо прогноз щодо економіки, щодо інфляції і на цей рік, до кінця року. Тепер, ви зазначили, до речі, прогноз Міжнародного валютного фонду. Я також хотів декілька слів сказати щодо курсу української гривні. Дивіться, перше, треба сказати про те, що, до речі, Нацбанк прогнозів також ніколи не дає. І чому появляється прогноз курсу взагалі? Тому що, ну, от, наприклад, коли МВФ вже там прогнозує зростання економіки України, там інфляцію, інші показники, і бюджет український, тобто там, коли вони прогнозують, то частина надходжень є в доларі чи в євро, наприклад, і їм однозначно потрібний оцей курс, і вони його прогнозують, але це не означає про те, що це так і буде. З іншого боку, тобто, ну, висловлюю свою точку зору, тобто, якщо ви подивитеся, наприклад, ну, да, от в цьому році, до речі, прогноз курсу, там, вони десь на рівні, там, трохи більше, ніж 40 гривень роблять, тобто, ну, зростання, ну, якщо навіть від цього показника, що ми сьогодні маємо, там, до 2%, тобто, це дуже незначне зростання. В наступному році, тобто, да, там вони заклали зростання на рівні 12%, а починаючи з 26-го, 7-го, 8-го, 9-х років, там, коливання майже 1-2%. Тобто, якщо ви розіб'єте на роки, то я, до речі, рахував, там за оці там 5 років зростання гривні буде аж на 38%. Це дуже незначно. Наприклад, якщо подивитися за 5 років минулих, які відбули, тобто, ну, ці там 2 роки великої війни, тобто 3 роки ще перед війною, то гривня послабилася на 50%. Є країни, наприклад, ну, там Туреччина, там, де національна валюта послабилася за 2 роки крайні, тобто 2,5 рази послабилася по відношенню до долара. Тобто я до чого це все говорю? Просто що прогноз МВФ
він не є достатньо поганим для нас, тобто він нормальний. Ми можемо мати, якщо ми говоримо і щодо економіки, ще і кращі показники, тому що зазвичай прогнози Міжнародного валютного фонду, вони такі в якійсь мірі є консервативними. І стратегічна задача нашої держави – це зробити так, щоб, ну, я розумію, що зараз війна, і дуже є багато стримуючих факторів щодо нашої економіки, зростання. Але після великої війни, тобто нам потрібно, щоб наша економіка зростала такими великими темпами, і тоді в нас є дійсно величезна така стратегічна задача, ну, стати членом ЄС не просто там пасти задніх ЄС, а щоб ми були дійсно заможною країною, і щоб українці, наш 6,5 мільйонів, за оцінками ООН, сьогодні проживає за межами України, ну, в країнах Євросоюзу. Тобто для нас важливо, щоб ці люди повернулися до нашої держави. А вони повернуться тоді, коли економіка буде розвиватися, вона буде динаміти, тут будуть зростати заробітні плати, буде невисока інфляція, буде валютна стабільність і дуже багато чого має бути. Власне, от про це і хотів спитати, мабуть, наших людей в контексті цих всіх прогнозів і нового курсу цікавить найбільше, як сильно ця девальвація вдарить по їхній купівельній спроможності, які тут прогнози. Дивіться, щодо прогнозу по інфляції, ми маємо інфляцію за березень 3,2%. Це рік до року. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, це береться, це Мінстат наш, Державна служба статистики розраховує. Це береться ціни на березень цього року і порівняться з цінами березня минулого року. От вони, це, і там є кошик, споживчий кошик, там береться 300, майже 340 груп товарів та послуг. От таке невелике зростання, у нас дуже-дуже гарна інфляція. Тому аж така інфляція – це зростання цін. Тому це дуже гарний показник. Це як станом на зараз просто. Нацбанк, той прогноз, який ми маємо в Нацбанківський січневий, там була інфляція на рівні 8,6%. Тобто ми зараз, ну, буквально наступний четвер, Нацбанк оновить свої макропрогнози, і ми побачимо, якою буде інфляція в цьому році, тобто на кінець року. Але, ну, я не можу зараз говорити цю цифру, але можу вам чітко сказати про те, що вона однозначно в базовому сценарії буде однознаковою. Тобто в нас не буде там якихось гіперінфляцій, тобто в нас все під контролем, ну, в цьому питанні. І сьогодні, ну, те ж саме, до речі, якщо стосується і, наприклад, ну, валютних очікувань, тобто і так далі, тобто ситуація на валютному ринку також є стабільною і контрольованою, незважаючи на те, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. Дуже вам дякую за цю інформацію. Я нагадаю, це був Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради НБУ.